пліж, на берегах стрімкої осоти, де діти бігають босоніж, у днях, у тижнях, у віках ми славим селища Воронеж. Живуть тут люди славні, знамениті, ти з собою тільки гарне все залиш. Будь мудрим, чуйним, добрим, справедливим, таким, як був Пантелеймон Куліш. Ми пронесемо у віках його ім'я і горді тим, що він писав для нас. Бо ми велика і міцна сім'я, а що вже буде далі, скаже час. Годі тобі степи, годі твердо спати, перестала в тебе зима царювати. Зникнув сніг і сонце, засвітилось чудно, сохне, просякає дорога безлюдна. Проснися, прокинься, вмийся росою, пишайся, хвалися новою красою. Мовчки предки наші в полі, мовчки спочивають. Тільки чорні могили з вітром розмовляють, розмовляють, спочивають праведного суду, що судити Україну рідне слово буде, рідне слово, Божа правдо, як мала дитина тебе стала промовляти, хирна Україна промовляє, оживає, злючений морозом, непозичений у німця український розум. Схаменіться, стрепеніться, стуманілі люди, рідне слово, рідний розум, рідна й правда буде. Прийшов май до нас у гості, трави цвітом заблищали, і по небу голубому пливуть рози, рози хмари. Заспівали соловейки, кров ставка, кругом криниці. Скачуть білі овечата по м'якесенькій травиці, а мені вже не до сміху, на травицю повалився. Чую дзвін вечірній, тихий, тяжко-важко зажурився. Ох, бажаю сліз любові, і солодких, і гірких, і бажаю, і боюся, що дознаю щирих з їх. Знов, бо та солодка мука, та гірке кохання знов, труїть і небесно мучить, у нездужнім серці кров. Народи мій, що нам тепер почати? Невже вовіки будеш спати і спати? Народи мій, прокинься на хвилину, та подивись по-людськи на Вкраїну. Зорім очима поле, нехай на нім не корениться горе. Ми думками те поле зволочим, одвісли до Кубані, слізьми змочим. А що ж ми там для правнуків посіїм, коли шептать одне одному не сміїм? Ще любо дивляться на мене карі очі, і біла рученька в моїй руці тремтить, і від речей моїх серед німої ночі дівоче серденько і мліє, і болить. Дівчино, горлице, шкода твого кохання, шкода ночей без сну, зітхання, сумування. Живу я розумом, а серце тихо спить. Минули любощі, душа моя жадає кохання іншого. Глянь, крали на орла, як вітром на його від півночі бурхає, а він дзвонить пером, зеве сова стріла. То дух мій горлице, то розум мій буяє, кого ж він по світах шукає, викликає? Орлицю сміливу, крилачу над орла. В крамній коморі щиглик щебетав свої щеглячі пісеньки любенько. Про нього весь базар казав, що так співає тільки соловейко. Скрутився щиглик мій і в кліточці своїй робив себе царем співання. Ніхто ж того співучих птиць не знав, ніхто в високім холі не чував мізерної пташини щебетання. Химерний щиглику, коли тобі базарний люд воздав валуни по заслузі, так це тебе твої базарні друзі вимілювали по самих себе. В твої голубенькі очі, як в море тихе, зазираю,
І мрій стільки в серці у мене, що я про них слова не маю. Про очі твої голубенькі я всюди, овсюди гадаю. І в морі голубеньких думок щасливим умом поринаю. Ой, нема на рідний берег броду переходу, не знайти до роду броду через бистру воду. Бистра річка – життя моє, широка, глибока, плавле. Тоне на тій річці душа одинока. Ой, вихопись, душа моя, та змахни крилами. Полинь, де рідна хата, стоїть між садами. Ой, кого ж тобі позвати із рідної хати? Глухо в хаті, хіба встане з домовини мати? Ой, нехай вона остане, на мене спогляне, та зо мною своє горе і щастя спом'яне. Ой, я з материнського горя набирався сили, матерні святі надії дали мені крила. Облітав я тими крильми весь світ Україну, сяду паду отбочити на убогу могилу. Убога я, низенька я, забута могила. Вона в мене на Вкраїні, родина єдина. Навкруги стоять гробниці з пишними словами. Я на їй новішу кобзу живими струнами. Ой, хто прийде по родині плакати, ридати, буде кобза йому грати, серце розважати. Будуть люди по тій кобзі мою матір знати, з нею сина як єдину душу споминати. Довго жив цей чоловік, і все своє життя він збирав оце намисто. А коли став стареньким, то розірвалося і розлетілося по всій Україні. І тепер, хто доторкнеться до цих чарівних намистинок, ніколи не забуде Пантелеймона Куліша і його творів. У досвіта став я, темно ще на дворі, де не де по хатах ясне світло сяє. Сяє ясне світло, як на небі зорі. Дивуюсь, радію, у серце питаю. Скажи ж, віще серце, чи скоро світ буде? Ой, скоро світ буде, прокинуться люди, і усяке віконце сіє сонце. Ой, ударю зараз у струни живі. Прокиньтесь, вставайте, старі й малі. Віщуванням новим моє серце б'ється. Через край і серце рідне слово л'ється. Затихне вітер, сонечко засяє, солодким духом рози подихають. Поетом він з гніздечка вилітає, пісні хвалу їх пишно вихваляють. Душа про давнє щастя споминає, і райські мрії у душі минають. На добраніч, усім на ніч, дайте відпочити. Хто мене кохає щиро, не буде будити. Не будіть, милі браття, мене з домовини. Ох, не хочу я до суду бачити в країну, а на суді знову буду Господа благати, щоб вернутись працювати до вбогої хати. Ох, не жив я, Боже правий, на білому світі, рвав терни я по дорозі, не рожеві квіти. Не дознав я, Боже правий, любого в покою. За неправдою людською, долею тяжкою, верни, Боже, дорогі, літа молоді, що зв'ялили, отруїли вороги лихі. Верни, Боже,
мою силу, що гнулась, хилилась на наругу, на забаву людям знадобилась. Верни, Боже, мені з раю до рідної хати. Буду в хаті працювати, тебе прославляти.